Три роки тому в цей зал Верховної Ради, власне, я подав за своїм авторством постанову з пропозицією призначити Арсена Авакова міністром внутрішніх справ. І хочу вам нагадати, в той період на вулицях Києва не було жодного міліціонера. Жодного. Три роки тому, коли країна стояла на краю прірви, не так багато було тих, хто здатний був взяти на себе відповідальність. Хто здатний був взяти на себе відповідальність за те, щоб країну вивести з цієї кризи. І Арсен Аваков був один з тих, хто взяв на себе відповідальність. І тому я ані на йоту не шкодую, що три роки тому своєю постановою запропонував Арсена Авакова на пост міністра внутрішніх справ. Потім була війна, потім було створення Національної гвардії, потім був захист України від російського агресора. І Арсен Аваков був на передовій разом з своїми бійцями. Сьогодні і реформована Національна поліція, і реформована Національна гвардія, вони мають бути впевнені і знати, що Арсен Аваков має достатній авторитет і має розуміння в сесійному залі українського парламенту. І тому я вважаю, голосуючи, ми повинні продемонструвати підтримку міністрові внутрішніх справ, щоб він і надалі міг виконувати свій обов'язок перед українською державою. І я ставлю на голосування проект постанови про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ України номер 5041. Прошу визначатись шляхом голосування. Голосуємо. "31 за, 102 проти. Постанова відхилена, колеги.